Ті матеріали, які там викладені, вони можуть бути одним словом, можуть бути одним реченням, можуть бути одним абзацом, можуть бути однією єдиною цифрою. Але це 30 років походів в природу, це поїздки по всій нашій Хмельниччині, це і по скалах, і по товтрах, це і по болотах, і по річках, це по лісах, і по степах, це роки, це і в сезон, і позасезоння. Це вивчення того, що було, прийшло до нас у спадок від наших попередників, наших науковців, які працювали тут на Хмельниччині, від тих науковців, які приїжджали сюди працювати.